Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, та слава тобі, славі небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і селися в нас. Очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, ісцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віки. Вищаємо тебе,
Попереджений же в сні,
Він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назарей назветься. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, святий Йосиф – незвичайний чоловік. Господь відкрив йому тайну вагітності Марії і довірив виховання свого сина. Святий Йосиф тримав на руках Творця Всесвіту. Він святий, який бачив приховане життя Ісуса, нашого Спасителя. У святому Йосифові ми знаходимо опікуна та захисника. Щоб не принесло життя, він може стати нашою розрадою та втіхою. Папа Венедикт XVI одного разу так сказав про святого Йосифа: «Якщо вас охоплює зневіра, згадайте про віру святого Йосифа. Якщо тривога, згадайте про надію святого Йосифа. Якщо вас опановують роздратування чи ненависть, згадайте про любов святого Йосифа. Адже він був першою людиною, яка побачила людське обличчя Бога в особі немовляти, зачатого Святим Духом в лоні Діви Марії. Прославляємо Христа і дякуємо Господу за те, що Він наблизився до нас і дав нам святого Йосифа як приклад і зразок любові. Дорогі в Христі, нехай ці слова стануть для нас заохоченням, з довірою звертатися у молитві до опікуна Ісуса. Святий Йосифе Обручнику, моли Бога за нас. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Святий Йосифе, кормителю і хоронителю Господи Ісуса, радуйся і заступайся за нас, що тебе величаємо. Святий Йосифе, Обручнику, моли Бога за нас. Святий Йосифе, Обручнику, Пресвятої Богородиці, заступайся за нас, що тебе величаємо. Святий Йосифе, Обручнику, моли Бога за нас.
заступайся за нас, що тебе величаємо. Святий Йосипе, обруженику, моли Бога за нас. Святий Йосипе, що в часі свого відходу блаженство вічно осягнув, заступайся за нас, що тебе величаємо. Святий Йосипе, обруженику, моли Бога за нас. Святий Йосипе, що випрошуєш нам потрібні ласки від Всевишнього, заступайся за нас, що тебе величаємо. Святий Йосипе, благаємо Твого за
Спаси Продитятку Ісуса, покірно Тебе просимо, згляньте над нами і всіма тими, яких відкупив Пресвятою своєю кров'ю Ісус Христос, і своєю могутністю допомагай нам у всіх наших потребах. Дбайливий хоронителю Пресвятої родини, захищай нас перед ворогами душевними та тілесними, віддали від нас усяке лихо і зіпсуття, а в боротьбі з темними силами поспіши нам на допомогу, сильний наш опікуне, як колись ти врятував маленького Ісуса від неминучої загибелі, так і тепер захищай святу Божу Церкву від ворожих напастей і переслідувань, а нам усім вимоли велику ласку, щоб ми, споглядаючись на Тебе і Тобою скріплені, добре жили і свято вмерли, а після смерти з Тобою Бога оглядали на віки віків. Помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний.